Від проекту я очікую того, що можна буде заряджати всіх черкачів енергії відразу зранку. А у нас є дуже багато рубрик, в кожної пари свої є постійні, такі як новини, там погода. Звичайно, що гість студії – це та рубрика, яка буде постійною. У цій програмі ми будемо спілкуватися з цікавими гостями, а також відкривати таємниці зіркових особистостей. Беремо звук. Доброго ранку, Черкащина! Підготували цікавий гостей, з якими будемо спілкуватися. Ми підготували величезну кількість цікавої і корисної інформації, яка вже зранку змінить думки і налаштує цей день на продуктивний такий. Також ми підготували зарядку, якою вже зранку з нами зможуть позайматися наші телеглядачі. Експериментували, креативили, також аналізували, сперечалися і врешті-решт зрозуміли, що нам необхідний саме ранковий проєкт. Саме в ньому ми зможемо реалізувати все своє задумане. І що найголовніше, ми хотіли і прагнули створити таку програму, яка була б цікава саме для черкащан. Тому ми представимо вам калейдоскоп найцікавіших, найсвіжіших, оригінальніших і найкорисніших новин. І тому я пропоную вам подивитися нас зранку із 7:30 до 9:00 у програмі «Доброго ранку, Черкащина!». Діма! Алло, алло, да, мам. О 7:30 «Доброго ранку, Черкащина!». Так. Можемо продовжувати. Я буду подорожувати Черкаським краєм і розповідати у нашій новій програмі, що цікавого можна подивитися. Черкащина! Я чекаю від проекту такої масовості, такого драйву, а телеглядачі, які нас переглядатимуть, отримують масу задоволення та нових вагів. Відтепер буде всього вдвічі більше. Вдвічі більше ведучих, вдвічі більше гарного настрою, вдвічі більше музики, вдвічі більше кави і, звичайно, вдвічі більше вас, шановні глядачі. Доброго ранку, Черкащина!